Рибалять на веслувальному каналі Тернопільського ставу. Учасників розділили на 10 команд. До 12-ї години Іван Щитовський наловив 80 рибин. Каже, що в основному це підлящ, плотва і густера. Досить непогано клює підлящик, проскакує плотва, густірка, бере на мотиля. Ну, рибалка досить непогана. Перший раз на цій водоймі, а досить, я рахую, що солідний результат має бути. Тарас Майданець розповів, що результатом незадоволений. Він зловив 10 рибин. Як для мене це сьогоднішній день провальний взагалі. Не знаю, що я неправильно роблю, чи може я щось не вгодив. Водойма цікава, але дуже риба дрібна і дуже прошена. Нема такого, бачите, яка, дивіться, щоб я багато слівний не був. Отаке щастя ловим, щоб ви мали на увазі. О 13-й годині змагання завершуються. Фініш! Далі рибу зважують. Рибу беремо з їхнього садка, який є довгий для того, щоб риба зберігалася. Ми беремо в сітку, швиденько важимо і відправляємо назад в садок. Це робиться для того, що, ну, не дай Боже, збій ваги, щоб можна було потім переважити. 35 кілограм наловили сьогодні учасники змагань. Після зважування її випускають у водойму. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини.